Зараз нам необхідно, невідкладно, той паралімпійський центр, який є у Львові, у Турці, довести до пуття, тому що він готує до зимових ігор. Там є можливість, там є можливість частково. Значить, я би дуже просив профільне міністерство, я би просив, Валерій Михайлович, вас і голову адміністрації. Перше питання по дорозі, що ми там можемо зробити, тому що основні кошти ми вже розподілили на дорогу Львів-Франківськ, там хоч підлатати. Друге питання по додатковій реконструкції самої бази. Значить, і не тільки тієї бази, але й цієї бази. Нагадаю, що в бюджеті є кошти на капітальні видатки. Звертаюсь до членів парламенту з тим проханням, щоб, можливо, в цьому році декілька мільйонів гривень відправити з капітальних видатків, і уряд готовий підтримати цю ініціативу, значить, на початок реконструкції олімпійської бази. І частину коштів, треба, Валерій Михайлович, щоб ви порахували, скільки ми можемо до кінця поточного року не відправити, а реально освоїти.